11 приватних закладів освіти отримали гроші з міського бюджету на власні потреби. Понад мільйон гривень у мерії поділили поміж 9 школами та 2 садочками. Місто дофінансує 30% від вартості утримання дітей. Розмір допомоги визначають залежно від кількості класів, учнів та педагогів кожного закладу за визначеною формулою. Загалом це дуже гарна ідея, тому що вже із нового 2019 року таке дофінансування зможуть отримати приватні школи і садки із державного бюджету. Ми передбачили фінансування за період травень-серпень, це є 1 мільйон 200 тисяч гривень. Гроші отримали приватні школи та садочки, які подавали заявку на участь у міській програмі. Кошти можуть використати на закупівлю підручників і посібників, харчування дітей пільгових категорій та дітей учасників бойових дій чи придбання сучасного обладнання.